Вітаю в ефірі «Тема дня». 3 та 4 січня в господарському суді Миколаївської області розглядалися питання, пов'язані з вимогами кредиторів заводу «Океан». А сьогодні, 5 січня, в Києві розглядалася апеляція на рішення Печерського районного суду столиці, яким накладено арешт на майно підприємства. Про слухання апеляції в Києві ми поговоримо трохи згодом. А в студії Ірина Сербін, ліквідаторка публічного акціонерного товариства «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Вітаю, Ірино. Добрий день. Ірина брала участь у засіданні господарського суду Миколаївської області 3 та 4 січня. Про очікування цього засідання ви говорили нам ще в листопаді минулого року, в той день, коли на «Океані» закладали корпуси двох нових суден. Ви говорили про останні борги і зарплати жінкам, котрі змінили прізвище. Саме їх ідентифікація вимагає судового засідання, судового рішення? Так, саме ми повинні були замінити кредиторів, тому що, наприклад, Іванова стала Петровою, і треба було, щоб господарський суд перевірив, на якій підставі відбулася зміна прізвища, щоб я могла технічно виконати те, що передбачено законом, і сплатити заборгованість цим жінкам. Я сьогодні безмежно щаслива, тому що станом на зараз, на сьогоднішній момент, можу констатувати, що ці 14 жінок, 14 осіб, кредиторів ПАТ МСЗ «Океан» вже отримали свої кошти на картки, які були відкриті в Ощадбанку. І я сьогодні можу констатувати неймовірну радісну новину для себе. Це моя така маленька перемога як арбітражного керуючого, як ліквідатора ПАТ МСЗ «Океан», що в процедурі ліквідації ПАТ МСЗ «Океан» погашені повністю всі кредиторські вимоги кредиторам першої черги, колишнім працівникам ПАТ МСЗ «Океан». Це 1040 осіб. Я безмежно щаслива з того і маю надію, що і кредитори ПАТ МСЗ «Океан», колишні працівники, стали трошки щасливіші від тієї ситуації, що... І це дуже безпрецедентна ситуація в Україні, тому що це єдиний випадок, коли в процедурі банкрутства погашена саме така величезна заборгованість по боргам заробітної плати. До цього питання ми ще повернемось, тому що за перебігом події судді стежили Катерина Лисюк та Сергій Куропятник. Ми можемо запропонувати вам кілька фрагментів із інтерв'ю або живої прямої мови, те, що відбувалося у судовому засіданні. Отже, розпочалося засідання 3 січня із заяви представника позивачів Belmont Industries Inc. Incorporated та ТОВ «Океан Судоремонт» Івана Щербака. Він представляв обидві ці структури. Адвокат у своїй заяві спирався на помічені ним порушення, допущені суддею в процедурі банкрутства ПАТ МСЗ «Океан». Пряма мова. Тема відводу – це, будемо так, організацію аукціону, який є непрозорим з порушенням, який привів до того, що в цьому аукціоні не змогли прийняти участь покупці, інвестори, як з України, так і за кордону, які змогли би заплатити таку ціну, щоб всі кредиторські вимоги, в тому числі державні підприємства, були погашені, а також оставлені кошти для того, щоб для розвитку підприємства. От основна тема, чому я заявляю відвід. Пан ссилається на те, що є Бельморія Інтерпрайзес, через півтора роки після проведення аукціону вирішила, що вона колись хотіла взяти участь в аукціоні. Наскільки мені відомо, аукціон був відкритим і прозорим, про цей аукціон не чув хіба ледачі і не читав про цей аукціон. Аукціон проходив з такою кількістю журналістів, який не проходив жоден аукціон в справі про банкрутство. Є представник торгуючої організації, жоден з учасників не заявлявся. Не можна сказати, що ти хочеш щось купити на аукціоні. Є порядок, треба зайти, заплатити 113 чи 116 мільйонів гривень, не згадаю точно, гарантійного внеску, і тоді ти потенційний учасник аукціону. Все інше – це пусті слова і балачки, якими зловживає зараз представник ТОВ «Океан Судоремонт». Доволі напружено спілкувалися, так, в цьому засіданні і колеги розповідали мені, що це було довго і напружено. Ви, в принципі, відповіли частково, а я хотів поцікавитись, дуже багато питань водночас у цьому судовому засіданні розглядалося, все, що пов'язано із останніми кредиторами першої черги, так, а більшість – це вже друга черга. І саме ці підприємства, які висловлювали претензії, вони належать до другої черги кредиторів.
До другої черги кредиторів належать фонди непрацездатності, які отримують своє погашення. Це близько 20 мільйонів гривень. Після того, як ми погасили першу чергу, станом на зараз буде підраховано, яку суму отримують кредитори другої черги. Там три фонди непрацездатності різних районів, які отримують близько 20 мільйонів гривень заборгованості не повністю, але отримують своє погашення. А ці підприємства належать до третьої черги? Ні, до другої черги. Ці підприємства, котрі претензії висували? Ці представники, які цих кредиторів, які висловлювали претензії, представник ТОВ «Океан Судремонт» належить до четвертої черги реєстру вимог кредиторів, і його сума складає 5 мільйонів гривень. Також я хотіла би нагадати всім присутнім, що саме ТОВ «Океан Судремонт» здійснювало так зване відповідальне зберігання з 25.09.2016 року, в результаті чого майна з підприємства зникло на 40 мільйонів гривень балансової вартості. І що хочуть ці представники станом на зараз в справі про банкрутство, я не розумію. Розумію, якщо чесно. Але так, їхні вимоги, включені до четвертої черги, складають 5 мільйонів. І їхнє право є оскаржити відповідні аукціони, відповідні мої дії, будь-що. І так само вони мають право заявляти відводи, але я вважаю, що вони абсолютно зловживають своїми правами, тому що останніх 2 роки всі судові засідання в першій інстанції і в апеляції починаються з відводів. За будь-яких обставин – як на мене, це є такою процесуальною диверсією. І, ну, якщо чесно, я розумію, що намагаються затягнути процес для того, щоб не закінчилася процедура ліквідації ПАТМС за океан. І робиться все можливе і неможливе для того, щоб ця процедура тривала вічно. Ну, я власне, не розумію, 3 січня це було не перше засідання. Тобто за тиждень до того була так, спроба, але саме оголошення так, відводу. І постійно. Тобто в січні місяці, 27 січня мало відбутися засідання, воно не відбулося в зв'язку з тим, що було заявлено відвід. Тут ми знову починаємо з відводу. Тобто це така класична історія, яка триває понад 2 роки і починається винятково з відводів, за будь-яких обставин. Крім ТОВ «Океан Судоремонт», також кредитором, який оскаржує все абсолютно, хоча я цього теж не розумію, це представник первинної профспілкової організації, яка є теж кредитором четвертої черги, який стверджує скрізь, що він представляє інтереси трудового колективу, але який оскаржує і аукціони, все інше. Тобто я не розумію, напевне, представник первинної профспілкової організації мав би допомагати мені виплачувати в Ощадбанку суми кредиторської заборгованості, коли мені реально потрібна була допомога, і коли пенсіонери і ветерани ПАТМС за океан зібралися і на добровільних началах шукали своїх колег для того, щоб вони прийшли отримати заборгованість по заробітній платі. Але пан Ємов звинувачує постійно мене, тисне на мене як на ліквідатора, звинувачуючи мене в складних кримінальних статтях і навіть дозволяє собі обізвати мене там людиною, яка фінансує сепаратизм та тероризм, хоча я до цього не маю абсолютно ніякого відношення. Тобто будь-які, як на мене, рамки совісті стерті в цієї людини, і це, ну, я не розумію, з якою метою дана людина, діючи в інтересах особи-заявника в тисячі кримінальних справ і представника акціонера Ігора Ігнатова, здійснює ці функції. Дещо із заяв Анатолія Ємова ми також сьогодні ще почуємо. Далі по перебігу подій в суді. Вислухавши всі сторони, суддя відправили до дорадчої кімнати для прийняття рішення. В перерві екс-голова первинної профспілкової ланки заводу «Океан» Анатолій Ємов прокоментував свій лист до президента про 12 тисяч акціонерів ПАТ МСЗ «Океан», які були ошукані під час продажу заводу. Будь ласка. 12 тисяч акціонерів. Це коли акціонувало ще в 2000 році підприємство. Вони були працівниками підприємства. Крім того, члени сімей, вони теж являються акціонерами цього підприємства. Тобто на ПАТ МСЗ «Океан», крім, так сказати, мажоритарних акціонерів, є міноритарні акціонери. Це якраз і та кількість людей, які є акціонерами. Сербіне рівнювання в свій час, ще в вересні, коли вона давала прес-конференцію, оціночна вартість не була названа. Все складається, вся ця вартість і подача кредиторів, те, що відбувалося. Сьогодні консалтинг «Гама» розглядається, суд, що це дуті, цифри 1,5 мільярда і інше. Сьогодні адвокати всі доводили, що вартість явно занижена підприємства. І це факт, тут нікуди не ділися. То, що при всіх сложностях, ну давайте так, сьогодні, якщо взяти оцінку землі, вартість землі, тільки то 101 гектар, що розбита вже на 3 для виводу, мабуть, з сфери діяльності, складає 409 мільйонів. Вартість землі.
Кожен квадратний метр стоїть 259 гривень, якщо помножити, отримаєте все це. Ось що моя проблема. Я так думаю, люди по-своєму, робітники, по-своєму відповідають. Я те, що написав письмо, це, звичайно, моя думка, я її виклав президенту. Вони прийшли з пустими портфелями заказів. Що ви розказуєте сказки? І ушли з ушли. І розогнали тих, хто останні були заказчики. Тому що це невигідно, це не треба розказувати. І ви були вместе з ними. Вам. А ви, ми на собственной шкуре, я, она, вот тут нет, многие, на собственной шкуре этот судоремонт на себе и прочувствовали. Ну, частково відповіли працівниці «Океану», екс-голові профспілки. А як щодо реальної вартості заводу? Ось він сказав, що набагато нижче оцінили в результаті, ніж начебто. Пан Нємов добре знає процедуру і добре розуміє, про що він говорить. Що він говорить абсолютну інформацію, яка не відповідає дійсності. Він дозволяє це собі говорити постійно, це його така манера спілкування. ПАТ МСЗ «Океан» з 25.11.2015 року перебуває в особливому правовому статусі, в процедурі банкрутства. Ця процедура регулюється окремим законом, який є дуже складним, об'ємним і має свою процедуру, процесуальну, за якою здійснюється реалізація майна. Це не приватизація, це окрема процедура, де чітко прописано в законі. Це не я придумаю вартість майна, це чітко вказано в законі. І от в самому законі чітко вказано про те, що я маю провести інвентаризацію майна, зі всього того майна, яке є на підприємстві, сформувати ліквідаційну масу, яка називається цілісним майновим комплексом ПАТ МСЗ «Океан», і виставити це майно на аукціон. В законі чітко передбачено, що стартова ціна не оціночна, а стартова ціна цього – це сума всіх кредиторських вимог, які затверджені ухвалою господарського суду. Чи акціонери і їх вартість, і їх права враховувалися таким чином? Ні, в процедурі ліквідації права акціонерів не враховуються, і тому що ліквідується підприємство. Акціонер мав би право на дивіденди, якби працював підприємство. Але коли підприємство ліквідується, згідно з закону про банкрутство, акціонер не має права на ці акції. Єдине, на що має право акціонер, це погасити всі кредиторські вимоги всіх кредиторів і вийти з процедури банкрутства. Це міг зробити мажоритарний акціонер Zonal Operations Limited на чолі з Ігорем Ігнатовим. Але Ігору Ігнатову це було не цікаво, так само, як і Zonal Operations Limited. Тому що, як ми пам'ятаємо, з вересня 2016 року і два роки це було просто знущання над підприємством. І вже ті люди, які працювали на підприємстві, де була заборонена господарська діяльність, навіть там вже є заборгованість, яка не погашена ними, яка складає близько 3 мільйонів. Це видно з реєстру судових рішень. Тому говорити про такі речі – це абсолютна маніпуляція. Я не знаю, на що вона розрахована. І це введення в оману людей. Тому що я людям пояснила, ще в літку 2016 року, коли я збирала трудовий колектив, звичайними доступними словами складні норми закону про банкрутство, де було чітко роз'яснено, на що вони мають право, що вони можуть очікувати і яким чином ці сплати будуть відбуватися. Те, що я розповідала в 2016 році, так чітко до закону відбулося в кінці 2018 і на початку 2019. Тому за всі свої слова, які я обіцяла людям, я відповіла на 100%, так як мене з дитинства виховували батьки, відповідати за те, що ти обіцяєш. Йдемо далі по суду. Про те, що останні 14 жінок, які змінили прізвище, вже отримали гроші, ви сказали. Далі суд розглянув заяву екс-голови первинної профспілкової організації, знову ж таки, Анатолія Нємова від вересня 2018 року про зупинення проведення аукціону. Також пан Нємов заявив, що збирав збори членів профспілки. Відбувалися вони в 16-му і 18-му роках. І надав судові протокол засідання профспілки заводу від 1 листопада 2018 року. Скажіть, будь ласка, сьогодні, ось цей час, ви наполягаєте, щоб зупинили аукціон, який відбувся у 2018 році? Ну, зупинити неможливо, він вже відбувся. Так. А правильність відповідності документів аукціону проведення? Є там злочин, немає злочину, як проводиться? Ага. Це вже інша проблема. Так. Сам аукціон відбувся. Так. Він діє. Ви не просите вже призупинити? А як призупинити? Мене більше немає. Профспілку входять в цю профспілку. ППО МСЗ «Океан» входять в свій час, «Океан Судоремонт» теж входить, і входять члени профспілки. Зараз два чоловіка, які працюють, два чоловіка. Ви впевнені, що саме завод «Океан» входить, а не в спілку судобудівників? А це ж профспілка робітників судобудування, якщо вони є структурним підрозділом профспілки робітників судобудування.
що не так? Що у нас устав? Яким чином вийти можна з профспілки? Заяву можна? Чи вони довічні? Заяву, пишуть заяву, а ті люди, які можуть повертатись, можуть не повертатися, їхні проблеми, але пишеться... За заявою? За заявою. А вам, там, до вас зверталися цими звертались заявами про вихід? Про вихід зверталися. Так на підставі чого ви вважаєте і досі членами профспілки? І в інтересах... Трудового колективу. Ні, члени профспілки. Члени профспілки, вони можуть... Ну ви писали заяві, що ви... Не. На захист членами профспілки вони можуть бути незалежно, де працює людина. А де це відбувалося взагалі? На території підприємства заводу «Айтан» в кабінеті техніка безпечності під вечір. Під вечір? Да. Що значить під вечір? Ну, це десь о 16-й годині. Ні, я про засідання комітету. Ніякого засідання не було у нас профспілочного комітету, да. Ну, а протокол писали? Писали. Я ні, ні, ні. Я даже не видела, хто там писав цей протокол. Ніхто це протокол писав. Була необхідність, що це було як засідання комітету? Ну, таке мені хотілося. Вас приглашали для чого? На комітет чи ні, ми просто на зустрічі з ліквідатором, щоб зрозуміти процедуру банкрутства і все. Ну і для того, щоб Анатолій Семенович продовжував себе вести як голова профспілки. І від нашого імені підписував ці всі бумаги. Анатолій Німов таким чином намагався довести легітимність свою, так би мовити, як представника профспілки? Цей протокол вказував на те, що Анатолій Німов провів нібито на території ПАТ МСЗ «Океан» засідання профспілки і обрав представником працівників боржника представника акціонера «Zonal Operations Limited» всю ту ж людину Ігоря Ігнатова, людину з сумнівною репутацією. І навіщо він це зробив? Представником інтересів трудового колективу. Трудового колективу, так. Якого трудового колективу? Яких інтересів? Що саме мало представлятися? Ну, тобто, абсолютно. Побачивши цей протокол, ознайомившись з матеріалами справи, і побачивши прізвище людей, ті 5 осіб, які були присутні в цьому протоколі, я знаю всіх цих осіб, тому що кожному з них я виплачувала заборгованість по заробітній платі. Я там, ну, знаю людей, які працюють багато років на підприємстві, мені вже там довелося з ними познайомитися. Як виявилося, ці люди самі запропонували мені прийти і сказати, що цього немає, тому що люди обурені цією неправдою, яку пан... Ну, можемо теж проілюструвати, ви викликали свідків, так? Свідки, є так. Фрагмент допиту одного із цих свідків, будь ласка. Пан Немов за вашої присутності підписав протокол і уповноважив представника компанії «Zonal Operations Limited» пана Ігнатова представляти інтереси працівників заводу, надати компанії «Zonal Operations Limited» як уповноваженій особі акціонерів повноваження представляти інтереси не акціонерів, а працівників заводу та їх первинної профспілкової організації в господарському суді. Про підписання протоколу 1.11.18 року я узнав 26 січня 2020 року від голови профспілки заводу, ну, ТОВ заводу «Океан» Рижової Наталії Миколаївни. До цього я протокола цього не бачив і не читав. Анатолій Семенович, з чого починається засідання профсоюзного комітету? Засідання профсоюзного комітету, ви старий кадр, починається з підсчету присутніх членів завкому. В цьому підписи Німов, Скиртенко, члени завкома, Жураховська, Морозов, Зелінська, вони на той час членами завкому не були. Коли в 15-му році ми зібрали завком, ми зібралися не менше 10 чоловік. Оце було легітимно і було по закону, ми мали прийняти рішення підписати протокол. Так? Ну, так було, так і підписував. Це було в 15-му році, коли останній раз ми зібралися. А тут я бачу, тільки два члени завкома, останні присутні. І підписувати такий документ. Ну і чим закінчилася ця справа?
суддя, так, пан сам пан Нємов попросив залишити це без розгляду, і визнав, що дійсно засідання не відбувалось на території ПАТ МСЗ «Океан», тому що в цей час воно вже там не могло відбуватись, тому що мені прокуратура передала майно 28.02.2018 року, і пана Нємова при мені ніколи в житті не було на території ПАТ МСЗ «Океан», тому що люди дуже негативно відносилися до пана Нємова, і для того, щоб він був на території підприємства, йому ще треба було би забезпечити охорону, тому що люди дуже агресивно настроєні, налаштовані стосовно пана Нємова. І звісно, що вони в господарському суді Миколаївської області з поваги до суду тримають себе в руках, але те, що відбувається за дверима, бачили, напевно, і ваші журналісти, і всі інші, і мені, якщо чесно, дуже прикро з тої ситуації, тому що замість того, щоб йти вперед і розвиватися, ми стоїмо на місці і з'ясовуємо стосунки з людиною, яка би, в принципі, мала підтримувати людей, а не зраджувати. Ну, фрагмент розмови в кулуарах ми бачили в холі суду. Після засідання вже нашим кореспондентам вдалося взяти коментар у представника вищезгаданого двох позивачів – Belmont Industries та ТОВ «Океан Судноремонт» Івана Щербака. Будь ласка. Кожен працівник заводу, колишні працівники заводу повинні отримати зарплату. Заборгованість по зарплаті. Крім того, я рахую, що вони не тільки зарплату повинні отримати, а й перерахунок за середньомісячний до того період, коли вони це не отримали. Я буду представляти, як адвокат, буду представляти інтереси ТОВ «Океан Судноремонт», щодо буде розглядатися питання щодо визнання аукціону з продажу цілісного майнового комплексу ПАТ МСЗ «Океан» недійсним. Доказів дуже багато. Я при розгляді, по суті, ви це почуєте. І я готов дати інтерв'ю після самого засідання більш розвернути. Коли, до речі, наступне засідання? Наступне засідання 13-14 лютого. Тобто є 13-те – це основна дата, і резервне – 14 лютого. Ну, так як ну, і прокоментуйте тези, що прозвучали від Івана Щербака. Стосовно пана Щербака тези, пан Щербак погано знає закон про банкрутство, як мені видається, тому що людям було прораховано середній заробіток, вихідна допомога, і прораховані всі ці суми, тому сума складала 92 мільйони на 1040 осіб. І всі ці кошти вже виплачені, тому пану Щербаку вартувало би як кредитору четвертої черги, представнику кредитора, ознайомитися з матеріалами цієї справи, і він з нею знайомився вже неодноразово. Чому він говорить про такі речі? Ну, це, вочевидь, чергові зловживання. Стосовно визнання аукціону недійсним, я вважаю це абсолютно безпідставними заявами. Їх дійсно має розглянути господарський суд Миколаївської області і поставити крапку в цьому питанні. Маю надію, це буде зроблено якнайшвидше, тому що це гальмує саму процедуру ліквідації. Я, як ліквідатор, абсолютно впевнена в всіх правових діях процедури організації аукціону, проведення цього аукціону. І це не був аукціон, який відбувався десь за закритими дверима чи ще щось. Тобто я вже про це говорила в своєму інтерв'ю, що це абсолютно публічний, відкритий, прозорий аукціони, будь-хто з бажаючих міг прийти, придбати майно ПАТ МСЗ «Океан», взяти на себе всі ті зобов'язання і повісити собі на шию ту шалену відповідальність не тільки за підйом підприємства і суднобудування в Миколаєві, але й за долі тих людей, які станом на сьогодні там працюють. Ірино, юридично, чи може бути відмінено аукціон, котрий відбувся в грудні 2018-го, якщо буде виявлено якісь серйозні порушення процедурні в реформуванні або змінах якихось на підприємстві, які сталися раніше, до того, як почалася процедура ліквідації? Адже, мені здається, саме це намагаються зробити позивачі. Так, вони намагаються переглянути набуті ті рішення, які набули сили ще в 2015 році, на початку 2015-го, будь-які. Тобто це такий спосіб переглянути судові рішення, які набули законної сили і там в порушення статті 124 Конституції і всього, і законодавства про банкрутство. Згідно процесу, ні, не можуть. Може бути відмінений аукціон, визнаний недійсним, тільки якщо буде виявлено, що є якісь порушення під час його проведення або під час його організації. За цей етап під час проведення і організації відповідаю я, як замовник аукціону і організатор аукціону. Все це перевірялося і мною, і організаторами аукціону, і також Міністерством юстиції України, яке перевіряло мою діяльність 8 разів, і жодного разу в моїх, за заявою тих самих кредиторів, пана Нємова,
представників ТОВ «Океан Судоремонт» Ігоря Ігнатова. І жодного разу не було в моїх діях виявлено будь-яких порушень стосовно цього. Тому я за те, що відбувалось на аукціоні і під час аукціоні, впевнена в своїй правоті, тому що це в свою чергу і моя репутація як арбітражного керуючого, як людини з ім'ям на ринку в сфері банкрутства. У нас залишається буквально пара хвилин. І про те, що я згадав на початку, сьогодні ж 5 січня у Києві розглядалася, почала розглядатися так, апеляційна заява щодо рішення Печерського районного суду Києва, яким накладено арешт на майно «Океану». Як повідомив нам телефоном власник заводу Василь Капацина, розгляд перенесено на 24 лютого, продовжиться розгляд цієї справи. Ну, в принципі, ви трошки більше знаєте про перебіг подій, так? Вам Та, я змушена слідкувати за цією справою. Вона не стосується моєї мого періоду, але вона в заяві, коли накладалося, коли було подано прокурором клопотання про накладення арешту, нібито ставилися під сумнів якісь процедурні питання стосовно проведення аукціону 3 грудня 2018 року. Чим ви безпосередньо займалися? Так, і саме про це повідомив під час допиту там людина з сумнівною репутацією, представник компанії Zonal Operations Limited Ігор Ігнатов. До речі, питання, яке цікавило всіх в господарському процесі, і яке цікавить мене, хто стоїть за компанією Zonal Operations Limited, хто є кінцевим бенефіціаром. На це питання взагалі немає відповіді. І саме тому я слідкую пристально за цією справою, тому що це моя репутація і все, що стосується аукціону, повністю було надано Генеральній прокуратурі ще під час і після проведення аукціону, тому що Генеральна прокуратура слідкувала за проведенням аукціону, так само, як і всі інші, хто знає цю справу, тому що це справа, яка, це, напевне, одне з найгучніших банкрутств взагалі в Україні, тому що ви навряд чи чули про якісь банкрутства інших підприємств. Це найбільше одне з таких публічних справ. Тому за те, що стосувалося аукціону, і там нібито є два питання, що не були сплачені гарантійні внески учасниками аукціону. Я можу сказати, як ліквідатор, ця інформація мною перевірена. Гарантійні внески були сплачені в повному обсязі. Це два учасники, два гарантійних внески по 116 мільйонів гривень були на рахунку організатора аукціону. Після того, як було виявлено, хто став переможцем аукціону, після цього переможець аукціону відправив на мій рахунок як ліквідатора ту суму, яка була 122 мільйони мінус 116, а організатор аукціону, залишивши свою винагороду, відправив мені 112 мільйонів гривень на рахунок. На момент підписання договору про договору купівлі-продажу на моєму рахунку як ліквідатора була повна сума погашена по аукціону. Тільки після цього було підписано договір купівлі-продажу. З цього дня ПАТ МСЗ «Океан», продавши своє майно, отримало нового власника, і цей договір станом на сьогодні є дійсним абсолютно. Тобто ті два питання, які ставилися під сумнів, по ним я можу сказати 100% там абсолютно достовірно і підтвердити свою інформацію. Я вже її надала і до господарського суду про те, що повністю здійснено до закону про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом. Дякую, Ірино. Отже, наступні судові засідання 13-го, можливо, і 14-го лютого в Миколаївському господарському суді Миколаївської області. Будемо стежити за подіями. Дякую за участь в програмі. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.